Так, слідуюча неділя після стрільців – це козороги. Так, козороги – теж практичні такі люди самі по собі. І зараз ми подивимося, що ж їх чекає з 7 по 14 число. Випала карта Паш-чаш. Паш-чаш каже про те, що ви будете емоційно настроєні на щось або на якусь справу. Тобто, можливо, якийсь подаруночок отримаєте для душі, я би так сказала. Він може бути не такий коштовний, ну, я маю на увазі по грошах, да? Але для душі вас це дуже-дуже буде тішити. Тут момент, ви можете займатися своїми дітьми або дізнаєтеся про вагітність, тому що ця карта теж може бути про вагітність. Займатися будете дітьми, і в той час вам це буде подобатися однозначно. Так, слідуюча неділя для козорогів теж, ну, вони такі більш практичні, тобто для них емоції на цій неділі, ну, як то кажуть, може трошечки будуть в диковинку, так? Тобто ви на цій неділі навчитеся довіряти собі і своїм емоціям, будете прислухатися до своїх почуттів. Це така порада, не до раціональності, а до почуттів. І, можливо, ви навчитеся цьому. Тому що для козорогів це не так просто.